Там перекидывают. Заранее моете с бовеки петляк. Мой отец был великий петляк, а я его сын. Когда он ищел на подрежку, я сам ищел с ним. Кезом шеста дрочком мал, то ручками летуда. А я он тут бедяр великий, с ним все полюмал. Йов на поляду, я собі йов сам. Мой отець там стрелів в сраду, для послав полю. Баді біл, стрелів взяти, я сам сів, як солдат. Приложив зов сліту пісу, вже йдем стрілять. Мой отец хлопик верткий дупльовку набил. Споза бучка на поляне пано заскочил. Ані саї не доткни, не боси, не боги. Научив тя я в худобе отбира сані. Ані саї не доткни, не боси, не боги. Научив тя я в худобе отбира сані.